Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада політика UA» продовжує наш ефір, і ми будемо говорити про вибори в Білорусі. Гостем нашого ефірного включення директор Центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Сиротюк. Він зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Юрію, рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю, товариство. Отже, ми бачили тиждень протестів в Білорусі, ланцюги солідарності, страйки на підприємствах і вже офіційні результати виборів. Лукашенко переміг, залишається переможцем і відмовляється від подальших перевиборів, власне, на чому наполягають самі білоруси. Це означає, що і відмовляється від діалогу, які можливі подальші сценарії подій. Пане Юрію. Ну, по-перше, треба якби розставити правильні акценти. В Білорусі не було виборів в тому розумінні, як ми для себе їх розуміємо. В Білорусі немає демократичних виборів з 94-го року. Це не моя теза, не моє припущення, це реакція міжнародної спільноти, Європейського співтовариства, Сполучених Штатів Америки, які не визнавали результати жодних виборів, починаючи з 1996 року. Відповідно, в Білорусі було перепризначення Лукашенка в чергове, і Лукашенко 26 років керує європейською країною, що якби є цілком неєвропейською нормою. І Лукашенко перепризначив себе, це було прогнозовано, ми про це говорили, ми заснували в Україні ще за місяць до виборів Білоруський інформаційний центр і в щоденному режимі намагалися інформувати українців, що ж насправді відбувається в Білорусі, проводити брифінги, включати відомих білорусів, щоб українці сформували адекватне уявлення про події в Білорусі. Лукашенко вчергово себе перепризначив, і це було неминуче. Ніхто не міг зупинити цього процесу, тому що на 5 тисяч злишком дільниць опозиційних членів комісії було, здається, семеро. Спостереження в Білорусі міжнародне заборонене. Екзит-поли незалежні заборонені. Результати виборів були написані заздалегідь і просто оголошені, і це ні для кого не мало бути секретом. Тепер що ж трапилося потім? Очевидно, білоруси втомилися від Лукашенка. Білоруси втомилися від тих 26 років так званої залізобетонної стабільності, де їм в обмін на збереження совка, совєтських підприємств, залишків Совєтського Союзу гарантували стабільність, гарантували зарплати, гарантували якби відсутність потрясінь. За тих 30 років в Білорусі виросло нове покоління, які вже не хочуть міняти гідність на хліб. І відповідно є загальна втома Лукашенка в Білорусі, є загальна недовіра. І ми ж розуміємо, що якщо президент набирає 80% голосів підтримки, то жодні протести є взагалі неможливі. Тобто він автоматично стає президентом. А те, що Білорусію неочікувано для багатьох і прогнозовано нами, прокотилася величезна хвиля протестів, на жаль, неорганізованих, на жаль, поки що, які не виробили чіткої мети політичної. Але це свідчить про те, що Лукашенко це вже минуле. Що би він не записав в результатах виборів, країна вже переступила через Лукашенка. Чи він протримається місяць, чи два, чи три – це питання часу. Для нас, українців, важливо, чи втримається незалежність Білорусі. Бо в лютому цього року в Києві ми разом з білорусами і литовцями робили міжнародну експертну дискусію на тему «Гібридна війна Росії проти Білорусі». І ми казали, що Росія приступила до остаточної фази поглинання Білорусі. І для нас, як для української держави, життєво необхідним є два моменти. Перше, щоб найбільш братня, найближче для України країна, Білорусь, зберегла незалежність, суверенітет. І друге, щоб ця країна стала справді європейською, народною, пане національною. Юрію, ви говорите про гібридну війну, яка відбувається тут в Україні, російська, да, гібридна війна проти України. Ми говоримо про Білорусію. І в Білорусі, да? Я про те, що, наприклад, навіть якщо за сценарієм будуть оголошені перевибори, от, власне, Росія може робити ставки на будь-якого з опозиційних кандидатів. Це не так? Подивіться, дивлячись, кого ми називаємо опозиційними кандидатами. Всі, хто могли бути опозиційним кандидатом до Лукашенка, або в землі, або за кордоном, або в тюрмі. Я от днями спілкувався з останнім серйозним противником Лукашенко, з Яноном Позняком. Він емігрував в Сполучені Штати Америки. Статкевич сидить в тюрмі. Лукашенко виставив проти себе на виборах виключно тих, кого він не розцінював як опонентів. Ну, зокрема, Тихановська. Тихановська, Цепкало і цей пан з «Газпрому», який зараз сидить в тюрмі,
Барбарика. Це все ставники Росії. Тобто Росія грає чорними і білими шахами на білоруській шахівниці. Справжня білоруська опозиція, на жаль, задавлена. І був план Росії. Проросійський президент Лукашенко змагається з проросійським кандидатом. Змагається між тим, хто буде більш проросійським. Тому що Росію втомив вже не просто Лукашенко. Її втомила незалежність Білорусі. Росія вважає, що вона вже стільки заплатила грошей, нафтодоларів, дешевих енергоресурсів. Вся економіка Білорусі закредитована російськими грошима, що вони вже не хочуть бавитися в незалежність. Вони хочуть повністю анексувати Білорусь. І тому вони на виборах намагалися виставити такого кандидата, який на тлі незадоволення Лукашенком, отримав би настільки велику підтримку, що або він пішов би на більші поступки Росії, або Лукашенко мав би йти на більші поступки Росії. Але тут сталося неочікуване. Росія готувала антимайдан, Росія думала, що під триколорами будуть приходити люди за союзну державу, а неочікувано для Тихановської, для Барбарика, для Цепкала білоруси почали виходити з національними біло-червоно-блакитними прапорами. Білорусі почали піднімати свій давній герб, пагоню. Білоруси почали вітатися їхнім вітанням «Живе Білорусь!». І білоруси почали казати, що вони не хочуть бігти стадом в Росію, а хочуть бути незалежною країною. І тому ця псевдоопозиція, на жаль, це псевдоопозиція, бо коли людина за тиждень до виборів стає кандидатом, включається в політичне життя, то стоїть питання, а що вона робила до цього 30 років? Тому нам треба розрізняти, якби, справжню білоруську опозицію, ту опозицію, яка приїжджала в Київ на Майдани, Статкевича, інших там, Сівчика, ту опозицію, яка має своїм корінням Білоруський народний фронт. Це аналог їхнього руху, який задавлений і знищений. І більшість з них сьогодні перебуває в тюрмах в Білорусі. І, на жаль, про них не говорять. Пане Юрію, і ту фейкову опозицію, яку висуває Росія. Я вас почула. А от, власне, так, чого тепер, чого вимагає самі білоруси? Тобто звільнити ув'язнених, це відбувається у Білорусі. Не знаю, наскільки сьогодні всіх випустили чи ні, але почали ще минулого тижня наприкінці випускати людей, які сиділи в СІЗО. І, власне, провести перевибори, наскільки я розумію. Це головна вимога протестувальників? Білоруси вимагають провести перевибори, тобто провести справжні демократичні. Тобто питання про те, щоб сьогодні підтримати Тихановську, да? Не стоїть сьогодні серед самих білорусів, протестувальників, які вийшли на Майдан? Частина білорусів вимагає визнати Тихановську законно обраним президентом країни. Частина міжнародного співтовариства теж вважає, що вибори є брутально сфальсифіковані і принаймні не вважає Лукашенка законно обраним президентом. І 100% сценарій, який має далі розвиватися, це сценарій перевиборів, демократичних виборів, тобто куди будуть допущені міжнародні спостерігачі, мали би бути допущені міжнародні спостерігачі, мали би випущені з тюрем всі політичні в'язні, бо ми чомусь говоримо тільки про тих 7 тисяч, які затримані за останні 8 днів. І не говоримо про сотні тих білорусів, які 20 років боролися проти Лукашенка, які до нас приїжджали на Майдани, які вірили, що після Революції Гідності українці допоможуть скинути диктатора Лукашенка. І які, на жаль, не отримали належної підтримки. Тому, так, демократичні вибори потрібні, але мене дуже стурбувало те, що я вчора прочитав на білоруських опозиційних анонімних телеграм-каналах. Вони сказали, так, ми проти Лукашенка, але ми за союзний договір, ми за російську мову державну, ми нічого не будемо рушитися, наша економіка глибоко інтегрована в Росію. Я хочу, якщо мене чує хоч один білорус, що після цих 8 днів тої тихої національної революції, яка фактично почалася в Білорусі, Білорусь вже ніколи такої не буде. Вона або остаточно втратить суверенітет, або стане європейською державою. І білоруси незворотньо мають вимагати не просто відставки Лукашенка, а розірвання союзного договору з Росією. Білоруси мають вимагати, щоб їхня держава була національна і соціально справедлива. Якщо вони цього не зроблять, якщо вони не висунуть таких політичних гасел, які висували українські студенти ще на студентському голосуванні в 89-му році, ви згадаєте, як починалася наша національна революція. Перше гасло було «Ні союзному договору». Білоруси зараз помилкою для білорусів буде вважати, що давайте
Лукашенка, яким всім на брид відставимо, і давайте візьмемо будь-якого іншого кандидата, який, пам'ятаєте, як в Литві було, новизни не вводимо, старини не рухаємо. Росія вже не погодиться, тобто, що новий президент... Тобто це, по суті, помилка, да, на сьогоднішній момент представників опозиції? Це помилка, яка може опинутися катастрофою. Ми, я кажу, ще в лютому цього року за участю представників українських спецслужб, екс-керівників розвиток, попереджали, що після військових навчань «Захід-2017» Росія приступила до остаточної ліквідації незалежності Білорусі. І вона має багатоваріантні поведінку. Це вибори, це передомовитися з Лукашенком, заставити його віддати Білорусь. Це там глибока союзна угода, яку штовхає Путін. Це антимайдан і... якби громадянський конфлікт, під виглядом якого Росія піде захищати рускоговорящих. І це пряме військове вторгнення. На кордонах Білорусі зосереджений величезний контингент російських військ, який в будь-яку хвилину готовий при потребі зробити вторгнення. І ми вже вчора чули від Лукашенка, двічі чули, про те, що він як член ОДКБ буде, вимагає, просить Росію захищати як свого союзника. Для себе ми маємо розуміти, ми ж, українці, не маємо втручатися в внутрішні справи Білорусі. Тобто ми, це їхнє право вибирати, кого хочуть. Але ми маємо розуміти, що втрата незалежності Білорусі – це катастрофа для країн Балтії, бо Сувальський коридор, який з'єднує Польщу… Насамперед для нас, для України. Це втрата і Балтії, країн Балтії теж, бо там є Сувальський коридор шириною 50 кілометрів від Польщі до країн Балтії. При анексії Білорусі в будь-яку хвилину російська армія прорізає цей коридор і лишає ізольованими, закритими країнами Балтії. Для нас це поява 1200 кілометрів кордону. І ми про це говорили вже давно, що треба зміцнювати північний кордон. Але найгірше для України, наша позиція в Білорусі є реактивна. Вона має бути проактивна. Ми давно б мали формувати в позитивному розумінні проукраїнське лобі в Білорусі. А що таке проукраїнське лобі? Ви згадайте, після Революції Гідності ми поставили на Лукашенка. А мали ставити на тих соратників Жизнєвського. Тому що нам яка Білорусь потрібна? Білоруська. Чим більше там білоруської мови, чим більше там національного, чим більше вона національна, тим більше вона наш союзник. Чим більше там Совка, тим більше вона союзник Росії. Ви говорите про цей націоналізм білоруський. От як ви оцінюєте на сьогодні? Сформовані там такі націоналістичні, пронаціоналістичні білоруські ідеї? Дивіться, Європа – континент національних держав. Всі європейські національні держави пройшли національну революцію. В Україні вона не завершена, в Білорусі вона в зародковому стані. Всі національні революції натикалися на міжнародну агресію. Тобто, якщо Білорусь хоче бути класичною європейською країною, вона мусить пройти через цю фазу мирної революції, може беззбройної, може революції троянд, може, ну там вже є жертви. Неодмінно, коли білоруси захочуть бути білорусами, почнеться російська агресія. Це неодмінно. І тільки пройшовши цей шлях, Білорусь стане класичною європейською державою. В них тепер вибір для себе має бути, ким вони хочуть бути. І ті вчорашні заяви, які я побачив, от давайте приберемо Лукашенка і все збережемо по-старому. Це їхня найбільша помилка. Росія, уявіть собі ситуацію з Росією, вкладала мільярди доларів в найбільш дружню державу в світі для себе. Годувала режим Лукашенка, інвестувала в білоруську економіку, давала дешеву нафту, дешевий газ. І тепер Росія бачить, що вона цю країну починає втрачати. Що білоруси чомусь, ви почитайте російські канали, яка в них істерика. Що ми думали, що білоруси будуть кричати «Геть з батьку, даєш союз з Росією», а виявляється, тільки 7% білорусів хоче союзу з Росією, а 47% хоче бути частиною європейського співтовариства. І тому сьогодні Білорусь дуже в складній ситуації, як Україна в 2014 році. Росія буде вимагати або проросійського президента, або, на жаль, вона може почати вторгнення. А і які шанси, пане Юрію, які шанси із Тихановською? То вона спочатку тікає в Литву, потім вона говорить про те, що вона готова стати президентом, якби оголосити себе президентом. Тепер вона говорить, що вона готова стати національним лідером нації. От, власне, які тут можливі сценарії? Дивіться, гратися під час національної революції з випадковим пасажиром на чолі національної революції – це катастрофа.
якби так було в великій французькій революції, навіть якби на Майдані було так, що хтось прийшов і сказав, що я ніколи політикою не займався, тепер я лідер, нічого би не було. Революція – це залізний порядок, дисципліна, це програма. Мене зараз турбує, що білоруське громадянське суспільство, яке дуже швидко, в якому ми дуже швидко помічаємо етногенез білорусами. Ми ж вважали, що це такі бульбаші, і так було. А тепер ми бачимо класичну європейську націю, яка бунтує в себе на вулицях. І зараз дуже важливо їм розказати про ті помилки, які були в нас під час Революції Гідності, і не допустити. Як на мене, білоруси мають... Зараз важливо не прізвище. Очевидно, що Тихановська, якщо будуть незалежні демократичні вибори, якщо в Білорусію зможуть повернутися ті, хто опанував Лукашенко 26 років, з Америки там Зенон Позняк, якщо попередній кандидат у президенти, який відсидів тюрму, Некляєв, повернеться в політику, якщо Статкевич вийде з тюрми, який є лідером вуличним, справжнім, якщо вони всі візьмуть участь у виборах, і білоруси забезпечать... Дивіться, вибори – це не тільки процедури, вибори – це ще інформаційне поле. Чи можуть бути чесні вибори в Білорусі, де інформаційне поле 60% російського контенту в прайм-таймі – це російські телеканали центральні. Тобто для того, щоб провести вибори в Білорусі, треба що зробити? Треба якби створити національний інформаційний простір. Тому що сьогодні національний інформаційний простір – це Некста, це уши Лукашенка, це телеграм-канали, які не виробили. А трагедія Білорусі в тому, що мало того, що там російська мова державна, і президент своєї країни спілкується з громадянами мовою чужої країни, а в тому, що інформаційний простір повністю є російським. І якщо вибори будуть йти в такій канві, то переможе проросійський кандидат. Тому в білорусів якби дуже складна ситуація, але і на європейські нації інакше не народжувалися. Я настільки тішуся і щасливий. Білоруси ж показали, що вони можуть вмирати за Україну. У нас пане Юрію, а за яких умов там можуть відбутися перевибори? Чи є на сьогодні ці механізми, щоб знову оголосити про перевибори у Білорусі? Це має відмовитись Лукашенко. Він не відмовляється. Він сказав, що він на перевибори не піде. Все, він переможець. Це має дотиснути Європейський Союз. Це має самі білоруси далі відстоювати свої ідеї на протестах, на майданах. І це буде означати, що Майдан буде продовжуватися. Ще ніхто нікому не дарував волю і свободу. Такого не було в історії. Як Панас Мирний писав, хіба ревуть воли, як ясла повні. Доля білорусів ті виключно в їхніх руках. Україна, Литва, Європейський Союз. Ми можемо надавати Польща моральну підтримку. Але білорусам самим визначатися. Боротьба з Лукашенко приречений. Це минуле. Ще раз зазначу. Лукашенко вже минуле для всіх. Акції по всій Білорусі, по робочих колективах, по заводах, навіть по тих заводах, якими він гордився, що він їх зберіг, свідчать, що він ця перегорнута сторінка. Але він, ця перегорнута сторінка, хоче зберегтися при владі. Відповідно, єдина умова його перевиборів – це продовження того тиску. Білоруси вибрали дуже хорошу тактику. В них дуже багато державних підприємств. І вони вибрали прекрасну тактику страйків. Тобто, якщо білоруси протримуються ще хоча б тиждень, то Лукашенко, на жаль, почне лягати білоруська економіка. Але навіть якщо він протримується ще рік, ми розуміємо, що це питання часу. Тому що він втомив вже усіх, Путіна втомив, бо Путін вже не хоче Лукашенка, хоче всю Білорусію. Він втомив європейське співтовариство, навіть Україну втомив. Бо він ще місяць назад розказував Зеленському, які ми друзі, і нам розказував, який нас друг Лука. А вагнерівці повернув Кремлю. Слухайте, якби ми трошки глибше спостерігали за білоруською політикою, ми би не робили дитячих помилок, такі, як українська держава робить зараз, думаючи, що Лукашенко – друг України. Лукашенко – це найбільший друг Росії в світі. Це керівник союзної держави. На території Білорусі стоять стратегічні бомбардувальники, які вже відпрацювали навчання бомбардування України. На території... На кордоні сидять ФСБшники, згадайте Павла Гриба. Тобто ми, на жаль, по-дитячому інколи дивилися на Білорусь. В Україні культивувався культ батька. Нас навіть один з опозиційних колишніх політиків, керівник дуже радикальної партії, привітав зразу Лукашенка з перемогою. Тобто, на жаль, оця дитяче нерозуміння ситуації в Україні може обернутися трагічно для України. Але білоруси мають готуватися до затяжної боротьби.
Білоруси мають виробити свою позитивну програму. Ні Лукашенку – це не програма. У нас в Україні, Україна без Кучми, чого провалилася? Бо не було позитивної програми. От хай піде Кучма і все. Білоруси мають намалювати свою позитивну програму. На мою думку... А є там такі люди, які готові сьогодні намалювати цю програму? Адже ми кажемо, що опозиціонерів справжніх там немає. Або вони за ґратами, або вони виїхали за кордон. Чи є у них справжні лідери на сьогодні? Адже в них, по суті, відбувається початок революції. Майдан, ми бачимо, без лідерів. І особливостю їхнього Майдану є такі, скажімо так, гуртування через соціальні мережі. Це дуже добре. Мережева революція – це та революція, яку дуже важко придушити. Це показує, що є нація. Це показує, що за відсутності організації, за відсутності навіть очевидної кінцевої мети, білоруська нація вже є. Вона вже йде в дорозі. Чи є лідери? Є лідери. Ще раз зазначу, там в тюрмах перебувають давні політичні в'язні. Такі, як в нас. Ну не такі, як Левко Лук'яненко і Хмара. Молодші, але ті, які 30 років опанували Лукашенко. Ті, які вийшли проти російських навчань «Захід-2017», я вже називав Статкевича, таких є десятки. І тому правильне гасло – випустити всіх політичних в'язнів. Всіх, хто виходить, бо там є люди, які по року сидять. Друге, щоб скасувати арешти, бо, наприклад, там В'ячеслав Сівчик, лідер руху «Солідарності разом», мусить бути в Польщі, бо в Білорусі на нього є арешт. Він повернеться, його заарештують. В Києві знаходиться Альона Товстая, співголова Білоруського руху «Солідарності разом», ми з нею робимо разом Білоруський інформаційний центр. Вона арештована в Білорусі. Тобто треба вимагати повернення всіх, того самого Позняка з Америки. Яка можлива бути ситуація? Що якщо паралізують білоруси економіку Білорусі, тоді доведеться робити якусь міжнародну комісію, на жаль, за участю Росії, Європейського Союзу, може Сполучених Штатів. І тут треба, якби, наше завдання – створити рівне конкурентне поле. Зараз білоруси рухаються в правильному напрямку, інтуїтивно, інстинктивно, рухаються до себе, до повернення ідентичності, рухаються до Європи. Росії, якби це дуже невигідно, Росія буде робити все, щоб це придавити, навіть, можливо, до військового вторгнення. І тому Україна тут повинна чітко висловлювати свою солідарність з білорусами. Зараз є ще одна проблема. Добре, якщо нас чують люди, десятки чи вже сотні політичних біженців втекли до Києва зараз. Вони сидять без копійки, без засобів до існування, вони порушують імміграційні правила. В Білорусі є, вони би втікли в Європу, але в Білорусі є візовий режим з Європою. І вони не можуть виїхати навіть в Польщу, яка готова їм надавати допомогу. Тому зараз дуже важливо, щоб українці проявили солідарність коштами, житлом, чим можемо. Тому що багато білорусів попали в жахливу, скруту ситуацію. І якщо Україна добром відповість, допоможе білорусам, то вони будуть це добро пам'ятати. Ну, а ми маємо пам'ятати, наприклад, що Микола Ільїн, морський піхотинець, який загинув нещодавно на фронті, це лідер білоруського Майдану декількарічної давності. Він мусив тікати від Лукашенка, брати естонське громадянство і їхати на Україну, тому що він хотів білоруської Білорусі. Тому для нас, якби, зараз дуже важливо морально, матеріально, інформаційно допомагати білорусам. Вони дуже в скрутній ситуації, і вони очікують на підтримку України не тільки на словесно. Я вас почула, дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку скайпом був Юрій Сиротюк, директор Центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, вам дякую за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.